Из техники. У вас нечем опечатывать эти технику? Нет. Печатки есть. Технику потрібно опечатати, а якщо ви не в змозі її, наприклад, сьогодні вивезти, потрібно виставити, напевно, якусь охорону. Ну то в змозі не вивезти, треба знайти водителя, просто мати. Це ще з піском. Там на базі є купа водителя. Ну, от, ще з ким шукати водителя. Там є техніка відповідна, яка може погрузити. І з помощью того ж самого ну, походу, трактори можуть і самі доїхати до того одного місця. Тут невелика. Не до Василькова доїде. Ні, не до Василькова, а туди, тому що сюди Довгомір не заїде. Може, є тут десь площадка? Нам потрібно. Нам потрібно? Так. Тому що сьогодні це піде в прямому ефірі, щоб ви розуміли. Воно і зараз на сьогоднішній момент з цієї камери йде. Стоїть, вона йде йти по інтернет-сторінкам, такі як спільні і так далі. Медіа, СОКО, ПІ. Це десь приблизно сьогодні побачити коло 200 тисяч. Ви бачили прес-конференцію, я думаю, що ви бачили на вчора. Залізниці на вчора. Ну, знімаєте, а це особисті дані чоловіка. Без особистих, без особистих даних, просто фактаж. Дуже приємно. Запасу? Причому в них два замснаряди. Тут один стоїть, а інший йдуть. Я не
що? Я механік просто. Ти ще не чуєш? Моя того, що розв'язує. Это зачем? Конечно. На, хорошо, этот. Игорю скажи, пускай документы возьмет, права и придет сюда, и милиция требует сюда. Хорошо. Только Игорю передай, что права взял и документы на машину. Символи вже можна зробити. Одна карточка, конкретно ваги. Та ну і це карточка. Вчора зламала карточку на 16 гігів, просто зламала і купила якось.